Когось розкіш велика, знаєте, ховатися десь сидіти, перетинати кордон незаконно, відсиджуватися – це розкіш. І цю розкіш дарують незаконно різні ділки, чиновники, які продають довідки, які продають, продають ось, бачите, що показують, повістка. Так от дивіться, ця штука. На Львівщині Служба безпеки України заблокувала вайбер-канал, який допомагав ухилянтам уникати мобілізації, і затримали адміністратора цього ресурсу. Що вони робили? Вони зливали актуальні місця вручення повісток і закликали ховатися від представників військкоматів. І тепер їм загрожує кримінальна відповідальність за перешкоджання законній діяльності Збройних сил України, яка передбачає покарання до 15 років в'язниці. Я так трохи не зрозумів. Тобто, фактично, в публічній простір розповідати, де видають повістки, не можна. Ну, виходить, що так, от дивися, вони зливали актуальні місця вручення повісток і закликали ховатися від представників військкоматів.